На жаль, в мене немає ізраїльських друзів, але я їм хотів написати там в перші дні війни, що пацани, візьміть паузу і скажіть, що ви її взяли, щоб нанести урон так, щоб не постраждали мирні мешканці. Але от вам приклад комунікації. Да? А чого вони дійствують? Тому що ми розробляємо операцію, щоб не постраждали мирні і невинні люди. Але може в такій емоційній ситуації це було б недоречно з їхнього погляду? Тому все що недоречно. Люди... Уже все недоречно. Уже все недоречно. Правда, да? Але вони ведуть війну через те, що вони програли перший день дуже сильно. Тепер на двох рівнях. На внутрішньому і на зовнішньому. І їм важливіше виграти зовнішній рівень. Набагато важливіше. Тому що Нетаньяху уйде кінець кінців, ну це вже в цьому житті ж кінець кінців це має настати, щоб він уйшов. Да? Він уйде. І таким чином він обнулить оцю всю внутрішню ситуацію. Він, можливо, її вирівняє перемогою по відношенню до себе і до своїх амбіцій. Да? Він скаже, да, ми там перший день програли, але от ми тут там навели все-все-все, вернули, відвоювали, там сектор Газа взагалі припинив своє існування, умовно кажучи, да? Більше цього не буде. Він таким чином сам якось себе реабілітує, але вся ця ситуація внутрішньо обнулиться, коли просто прийде інший уряд. Ну то, що вони програють зовнішньо, це вони програють. Тому що відбувається? Чим більше світу бурять, тобто виходить, що взагалі, вибачте, Путін і Ердоган зараз друзі ООН. Ну тому що ООН говорить з ними одною мовою. І виходить, що створюється коаліція потужна проти них. Ну і не лише ООН, це і Туреччина, і Саудівська Аравія. Я ж кажу, так багато. Тобто створюється та. По-друге, я відразу теж писав, що Хамас і очікує оцих масштабних ударів для того, щоб мобілізувати арабські країни. Тому що це в їхніх очах це неможливо виправдати. От згадайте, що вони просто взяли на фоні там оцих масових знесення кварталів, чуваки викладають відео, як вони в тунелях собі живуть. Тобто це ж зроблено спеціально, да, щоб показати, що кого ви там вбиваєте. І арабські країни на цьому тлі не можуть займати якусь там позицію, що там якось треба це врегулювати. Це просто неможливо. Любий політик там, в любій арабській країні, який скаже, ні, ну ви знаєте, ну це ж вони перші почали. Ну я думаю, що це просто для нього там політичне самогубство. Да, і це дуже важливо, що не можна намагатися виграти всередині вже і зовні. Вигравайте зовні. Тому що да, ви можете виграти всередині, але ви тоді програєте війну. CNN. Прекращение поставок электроэнергии, воды, топлива и продовольствия для 2 миллионов жителей сектора Газа является нарушением самых фундаментальных прав человека, заявил президент Турции Реджеп Эрдоган. И не зараз це більше, це зараз уже це говорять, там грубо кажучи, завжди можна сказати, що Ердоган, там Путін, це там спула там таких там людей, там не яких там мають підтримку. Але як потім починають говорити про це купа якихось там правозахисників, якихось там прихильників прав людини. Human Rights Watch. Так, вони про це починають говорити. Вони мобілізують кого? Вони мобілізують західну громадськість. Ну так, да. І зараз на фоні цього всього всі вже насправді починають забувати, що насправді це Хамас забіг і почав масово вбивати людей. Всі про це почали забувати. Тому що непропорційне зло, зараз не можна... Зараз все видно. Да? Тобто ви вбили за одного 100, то коли ви про це сказали, це одна історія. А коли всі це дивляться, це інша історія. Абсолютно. Да? Тобто це неможливо так, якби на словах теорія. The Guardian. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив, що Ізраїль має зробити все можливе, щоб не причинити вреда громадянському населенню при наступленні на сектор Газа. Звісно, ми завжди повинні, ми завжди так робимо, заботитися о громадянському населенні, сказав Сунак в інтерв'ю телекомпанії в Готланді, Швеція, де він приймав участь у воєнному саміті стран Сєвєрної Європи. Зрештою, дивіться, що теж сталося з росіянами? Буча? Тобто їхні злочини в Бучі мобілізовують весь світ на нашу підтримку. Після Бучі повалило все. Нам там технік далі. Так якщо Ізраїль відповідаєте на злочини проти вас, там ще більшому масштабі, то фактично як на вас має дивитися світ уже? Вони настільки, я не знаю, чи це від почуття там безпечності, чи це там, я не знаю, від чого, вони взагалі не вивчали, що відбувається в Україні. Просто взагалі. От суть цієї війни, вони просто не вивчали.